Тетяна Володимирівна – це людина з великим серцем, з доброю душою. Це людина, яка втратила свого вірного друга, і після цього в неї не опустились руки, то їй за це велика шана, подяка від всіх нас. І ми її любимо, цінуємо і будемо співпрацювати і далі на цьому нашому волонтерському русі.